Олег Ляшко, Радикальна партія. Пане прем'єр-міністр, минулої середи на засіданні уряду наша фракція прийшла до вас із вимогою відставки заступника міністра охорони здоров'я Лінчевського, який заявив про те, що не треба лікувати онкохворих українців, бо вони все одно помруть. Я хочу, щоб ви повідомили українцям, коли ви відправите у відставку цю особу, яка дозволяє собі такі висловлювання щодо українців. І друге, шановний пане прем'єр-міністр, що робить ваш уряд для того, щоб знизити вартість ліків для українців? Мільйони людей не можуть купити ліки, мізерні пенсії, мізерні зарплати, але величезні ціни. Я хочу вам сказати, що ми пропонуємо план, і я дуже розраховую, що ви його підтримаєте, і разом реалізуємо план здешевлення ліків, скасування ПДВ, запровадження референтного ціноутворення, обмеження рентабельності, запровадження драконівської відповідальності за фальсифікацію ліків, розширення переліку безплатних ліків, щоб врятувати життя українців.